У цеху зварюють металеві конструкції. Це початкові етапи виготовлення сепаратора для зерна, на виробництві яких спеціалізується підприємство. На Черкащині воно відроджується майже з нуля. Перші працівники рятували завод 9 років тому від окупантів у Луганську. Півтора року тому тікали вже з Кремінної, також через ворогів. Нині обидва заводи розграбовані загарбниками. З міста Кремінної вивозили взагалі небагато, тому що вже на початку березня почалися обстріли, зникла електрична напруга, і тому демонтувати обладнання було майже неможливо. Вивезти бодай якесь обладнання з окупації не вдалося. Бідкається керівник Олександр Чорнобай. Адже це було вкрай ризиковано. Тому на новому місці довелося купувати нові дорогі станки. Перший раз це було досить важко, тому що не було досвіду. І, наприклад, з нами ніхто не виїхав з людей. Прийшлося навчати повністю з нуля кремінян, щоб вони робили те, що ми вимагаємо від них. Тобто це було досить важко. Але другий раз, коли ми приїхали, за нами вже переїхало багато наших робітників, ті, котрі знають, що робить, як робить. І тому процес налагодження виробництва тут був значно швидше. Олександр – один із двох десятків людей, які переїхали слідом за підприємством із Кремінної. Працював там із 2016-го. На Черкащині допомагав налагоджувати виробництво. Нині тут працівників небагато, тому сам збирає техніку і сам її продає. Машини збираються на цьому часточку, скажімо так. Місця в обріз, питаємось робити по максимуму. Підприємство виробляє аеродинамічні сепаратори сад для зернових. Вони допомагають відсортувати найкраще зерно для посіву. До початку бойових дій на Сході вони постачали обладнання у 45 країн світу. І нині попит не вщух. Тож виробники знову набирають потужності, постійно збільшують виробництво, а працівників набирають вже з місцевих. Я закінчив тут місце ФТУ і думав поступати далі або шукати роботу. Ну, ми з мамою подумали, що краще роботу знайти, а поки не знали яку. А потім друзі сказали, що тут треба робоче. Я думаю, все добре, можна піти. За кордон переїжджати і не думали, запевняє співвласниця виробництва Ірина Чорнобай. Ця технологія – розробка її батька. Тому, коли втікали з чоловіком і трьома дітьми, турбувалися про найголовніше – берегли флешку з інформацією. Сльозами тут нічому не поможеш, треба щось робити, діяти. Ми прийняли для себе рішення розвиватись і ставати на ноги в Україні саме. І стимулом для цього було те, що нам дзвонили постійно наші клієнти, фермери звичайні, наші іноземні партнери. Вони підтримували і казали, не залишайте справу. Це дуже потрібна технологія, ми не зможемо без вас. Тобто люди, котрі в нас вірили, і наші партнери, вони стимулювали нас розпочати вдруге нашу справу. Нині продукція підприємства затребувана на світовому ринку. Україна купує мало, адже вітчизняні аграрії переживають важкі часи. Тому підприємство більшість продукції експортує. Її продають у 60 країн. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Від кохання до розлуки – одна війна. За перші 6 місяців року українці зареєстрували на 17% менше шлюбів, ніж торік. Натомість розлучень побільшало на третину. За статистикою, бажання розлучитися найчастіше виявляють жінки. Серед причин – розрив близьких стосунків через евакуацію чи перебування чоловіка на фронті. Як люди переживають особисті потрясіння, дізнавався Володимир Іванченко. Він професійний військовий, вона освітянка. Денис та Карина познайомилися в соцмережах. Віртуальне знайомство швидко переросло в роман. Мені дуже сподобалась фотка, де я бачу, що він на протезі, скляна підлога, скляна повністю будівля, і він з прапором України стоїть. І я така глянула, думаю, вау, нічого собі. Пише мені, коли йдемо пити каву, я пишу, коли запросиш. Він такий, я не думав, що це буде так легко. Я пишу, ну якщо запрошуєш, то підемо.
Він такий, ну тоді в четвер після тренування. У стосунках ця пара вже рік. Почали разом жити та облаштували спільний побут. У боях з окупантами Денис втратив ногу. Але проблеми зі здоров'ям коханню не завадили. Це мене жодним разом не смутило, бо я розуміла, що це не вада, що це його навпаки особливість. От як там зараз кажуть, кіборги. Да? От це люди, на яких от хочеться рівнятися. Тобто мене навпаки це, знаєте, якось так зацікавило. А який він, а що в нього взагалі в голові, а як це сталося? Денис каже, до протезу звик, але дискомфорт все одно відчуває. Бідкається, не все вдається робити по господарству самостійно. Проте дівчина його розуміє з півпогляду, завжди поруч і підтримує. Наприклад, коли я знаходжусь вдома, відпочиваю весь день, я, ну, звісно, знаходжусь без протезу. Тобто там сходити на перекур на балкон, на кухню поїсти, я все роблю це на одній нозі, я просто скачу по квартирі. Підніматися важко. Каріна мені допомагає геть з усим. Вона звільнила мене майже від усіх господарських обов'язків, домашніх справ. Історія кохання Дениса та Карини – приємна рідкість. Але частіше війна – це важкий іспит на міцність для шлюбу та стосунків, кажуть фахівці. Не всі пари складають його успішно. За словами психологині Ганни Колєвої, яка відповідає за психологічну реабілітацію воїнів у госпіталі, не кожна жінка здатна витримати довгу розлуку з чоловіком, який воює на фронті. Тим паче змиритися з інвалідністю після поранення. Це нерідко призводить до розриву стосунків. Війна – це криза, і дуже часто вона підсвічує якісь темні сторони так тих стосунків і ті якісь тонкі моменти, які між людьми були. Тому перший момент – це просто такий закономірний процес, коли люди, можливо, і до цього планували розлучитися. Другий момент може бути те, що людина не може адаптуватися до нової людини. Так, до того, як вона виглядає, як вона себе почуває. Про те, що не було в її парадигмі світу того, що доведеться витримувати такі виклики. Військовослужбовця Максима Кулика дружина покинула. В перші дні повномасштабної війни чоловік пішов воювати, лишивши її вдома з малолітнім сином. Відтоді неідеальні стосунки ще погіршилися. Ми останнім часом трошки з нею сварилися. І за мілочей, ну, не могли знайти спільну мову. Я так з нею говорю, як ми з тобою будемо далі робити? Він каже, Максим, я вже без тебе привикла, я вже хочу бути сама. Максим згадує, після розлучення почувався зрадженим. Каже, не міг нормально спати й усю лють зганяв на загарбниках. Але на цьому доля випробовувати його не закінчила. Від ворожої вибухівки він втратив ногу. Далі – шпиталь, операція і болісна реабілітація. Відновлюватися довелося не лише від поранення, а й від душевних травм. Поради конкретні і конкретні ресурси треба, звичайно, шукати на індивідуальні консультації. Але перше, щоб не скотитися, треба шукати підтримку в інших людях, в інших сферах, в інших задачах і цілях. Да? Тобто те, що помимо сім'ї, так у нього було, які ще були ресурси для того, щоб відновитися, крокувати далі. Військовий розповідає, зібратися з духом та не впасти в глибоку депресію допоміг син. Він приходив, папка, ти мій герой. Папка, ти мій герой. Я просто як це почув, від мене аж, знаєте, внутрі все так. Він каже, ні, злякався, побачив, що в мене ноги немає. А я йому кажу, синочок, не хвилюйся, все буде чудово. Я поставлю железну ножку і буду до тебе ходити і в садочок, і в школу. Налагодилося й особисте життя. За кілька місяців після поранення Максим зустрів нове кохання. Мене зі Львова перенаправили у Чернівці в лікарню. І я познайомився з медсестрою. Вона перша була, яка приймала мене на, ну, з евакуації. Уколи зробила класно, капельницю поставила. Кажу, Олечка, кажу, ти мені дуже подобаєшся. Пригласив її раз на каву вийти. Тому вона на зміну виходила раз на каву, потім другий раз, потім третій. Я кажу, давай вже якась будемо, може, ближче спілкуватися. Тепер Максим очікує на протезування, а після цього хоче освідчитися своїй коханій. Першим ділом я сказав, як мені поставлять протез, я з тобою затанцюю. Другим ділом ми підемо в ЗАГС, я тебе винесу на руках. Максим зізнається, перше після розлучення почувається по-справжньому щасливим. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.